Я малку чувствую вам випрати дронок і дотворила то, та й то висвітлена права куся тати. Не грижуся, не нам все під контроля. Ако треба, ті столи там. Тільки покажемо весь наш. Oh, my hoo-hoo. And my end. My hoo-hoo. En mijn. Waar is het nou voor dan? Ти була. Ну, я буду там,